Подолав кваліфікацію і понад 90 суперників. Хмельничанин Володимир Лісіцький з-поміж своєї четвірки на 200-метрівці був найшвидшим, чим і забезпечив вихід до фіналу Чемпіонату України з легкоатлетики серед ДЮСШ у приміщенні. Там і виборов бронзу. Його результат – 24,74 секунди. Першу сотню метрів я проігрував, на віражі я вже відігрався і зміг його перегнати. Ще питався, правда, тих двох, але метрів не вистачило. Це моя друга Україна. В прошлому році я зайняв, це був п'ятий і молодший, тобто там були на рік старше, я зайняв 19-те місце. В цьому році мені трошки не вистачило до золота, але в наступному році я постараюся вже золото зайняти. Минулоріч Володимир на чемпіонаті України виступав у двоборстві, а саме у бігу на 60 та 200 метрів. По сравнению з прошлым годом он тоже выступал на таких соревнованиях, там он был слабее, сейчас он, конечно, вырос. На секунду увеличил 200 метров свой результат и на полсекунды 60. Ну, потенциал есть, будет работать, будет результат. 14-річний бронзовий призер чемпіонату України легкоатлетикою займається другий рік. Крім того, є гравцем місцевої регбійної команди. Навчається в НВК номер 10. Загалом, обласний центр фізвиховання на чемпіонаті представляло 6 спортсменів. Нам вдалося посісти п'яте місце на чемпіонаті України серед всіх ДЮСШ. Почалися змагання, і діти почали краще виступати, більше бігати, і вони заскучали за цим всім, і є результати. Честь Хмельниччини ж на стартах відстоювали 25 спортсменів. Чемпіонське звання в ходьбі на 3000 метрів з результатом 13 хвилин та 39 секунд виборов Роман Горбачов зі Старокостянтинова.